Для всіх військових, що повертаються у відпустку, що повертаються з війська вже звільненими, це дуже болить, коли першим стиканням з життям на гражданці вони бачать от такий великий розрив між тим, що у них там, і тим, що тут. Офіцер-психолог Сергій Твардовський на позивний «Рішало» 15 місяців прослужив у бригаді спецпризначення імені Івана Богуна. За сімейними обставинами демобілізувався і створив у Житомирі Центр реабілітації та соціалізації ветеранів, ті, хто пройшли крізь вогонь. Ідея виникла ще, коли я служив. Ветеран – це людина, яка досить довго адаптувалась під високу ймовірність смерті, і вона не довіряє просто так. Вона довіряє тільки своїм. Свої – це хто? Це такі, які мають досвід східний зі мною. Це ті, хто пройшли крізь вогонь. Сергій говорить, що у центрі працюють ще два психологи. Один займається демобілізованими, інший – родинами загиблих. Перший місяць-три ми займаємося з людьми психологічною підтримкою, юридичною підтримкою. І консультуємо, як краще отримати медицинську допомогу. Це наша задача. Дати йому середовище, в якому йому комфортно, ветеранське братерство, таке, в якому буде зрозуміло, що він може поділитися своїми точками болю, знайти десь відповіді на свої питання і знайти друзів, групу підтримки, в якій йому буде комфортно, в якому він може відчувати себе своїм. Наступним етапом буде працевлаштування, говорить Сергій Твардовський. Ми співпрацюємо з центрами Житомирський обласний міський центр зайнятості. До речі, там і гранти є для ветеранських бізнесів. І з міськрадою працюємо по школі підприємництва для того, щоб з тих ветеранів, які більш активні і готові взяти на себе відповідальність, формувати такі ветеранські артелі, де працюють ветерани і власник ветеран. Чоловік каже, що будуть відкриватися центри і у громадах області. Поки що ми знаходимось на Покровській, 4, це виділене приміщення міськрадою. Будь-які громадяни, у яких є родичі або сусіди, ветерани, які нещодавно повернулися, запрошуємо. Покровська, 4, з 10 до 16 усі будні дні. Першим ділом людина приходить, вона заповнює таку анкету, найпростіше там прізвище, ім'я по батькові, сім'я, дружина, діти, стан здоров'я, посади, на яких ви працювали, робота, яку ви шукаєте, мобільний телефон. На 12 грудня 2023 року в центрі проходять реабілітацію 12 військових. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.